Надавати якісні та вчасні послуги обслуговування житлового фонду – пріоритет у роботі компанії «Місто для людей». Миколаївські журналісти відправились у прес-тур до Запоріжжя, аби на власні очі побачити, як співпрацює влада, громада та бізнес на місцях. Компанія «Місто для людей Запоріжжя» виграла конкурс з-поміж трьох претендентів у вересні 2017 року. Відтоді її працівники почали обслуговувати близько 50% усього житлового фонду. Компанія обслуговує 1100 домів в чотирьох районах міста. Це Хартівський район, Дніпровський, Олександрівський і южна частина Комунарського району. Середній тариф который на сегодняшний день есть, по которому мы работаем, это 5 гривен 60 копеек за 1 квадратный метр. Євген Деркач розповідає, тариф залежить від технічних характеристик будинку, який приймають до обслуговування. Основной приоритет работы компании, безусловно, это своевременность и качество предоставления услуги. Это постоянная коммуникация с жителями, то есть с основным нашим, с единственным, точнее, нашим заказчиком наших услуг. Для постійного та комфортного спілкування з абонентами, а їх близько 65 тисяч, звели сучасний центр обслуговування громадян. Аби не було скупчення, діє електронна черга. Я вибираю талончик, надаю йому. От, проходить спеціалісту, вибирає на екрані вже. Вибирається окошечко і підходить до нього. А скажіть, що зазначено на цьому талончику? От, наприклад, місто для людей, ваш номер 4. Що це? Ну, номер 4 – це ваше вікно. Біля потрібного віконця фахівець консультує з потрібного питання та надає усю вичерпну відповідь. На тепер компанія «Місто для людей» Запоріжжя обслуговує 3,5 мільйона квадратних метрів житлового фонду і майже стільки ж прибудинкової території. Зараз, хоча й літо, велика увага стану тепломереж. У підвалах, де проходять комунікації, кипить робота. Готуються до опалювального сезону. Йде зараз підготовка до опалювального сезону. Значит, это один из стояков. Здесь стоит заглушка. Чтобы прогнать воздух, мы сейчас поставим шаровый кран, то есть чтобы легче было, человек открыл, шланг раз, воздух стравил, и система отопления работает. Сейчас слесарь намотает паклю, поставит шаровый кран, и у нас этот стояк готов к отопительному сезону. А це п'ятиповерхівка в іншому районі міста. Тут два роки тому жильці утворили ОСББ, шукали обслуговуючу компанію і вирішили зупинитись на місці для людей. Голова Сергій Іванчук ділиться, чув про них позитивні відгуки. Нам подобалося, що компанія, знаєте, як не мелка, у компанії нормальний основний фонд. У компанії були спеціалісти, ми узнали, ті, які працювали, інтересувалися у людей, і вони нам те, що посоветували. Мы решили попробовать. Тем более, что условия такие, что если нас что-то не устраивает, мы, допустим, разговариваем и в течение двух месяцев, допустим, расторгаем контракт, если нам что-то не понравится. Будинок здали в експлуатацію майже півстоліття тому. Відтак, поточні ремонти під'їздів тут не бачили давно. І лише з приходом нової керуючої компанії ситуація змінилась на краще. Угоду уклали у лютому, а вже за два місяці закипіла робота. Навели лад усередині. Стіни пошпаклювали та пофарбували. На кожній сходовій клітині з'явилось LED-освітлення та поштові скриньки. Тариф не маленький, я хочу сказати, но учитывая то, что дом все-таки старый, и к нам мы должны понимать, что внимание нам больше, чем, допустим, новые молодые дома, которые там построены там 20-30 лет назад. Багато хто з запоріжців не вірив, що компанія «Місто для людей» зможе змінити ставлення до обслуговуючих підприємств у кращий бік. Пройшов час, і думки змінилися. Люди надали шанс і не прогадали. Сплачують кошти, бачать результат. Охайні двори та чисті під'їзди, повний контроль за комунікаціями. І головне – цілодобова технічна підтримка. Наталя Приходько, Ігор Невідомський для «Об'єктиву».